чемпіони. Привіт, всім здоров, кого не бачив майже півтора тижні. З вами вітаюсь, друзяки, і сьогодні буду говорити про такі тонкі теми, які зараз, в принципі, є адекватними, а можливо і трішки неадекватними. Хочу поділитись тим, що, наприклад, мені доводиться робити в натуражку, коли тренуєшся, та, ти можеш багато робити таких моментів, які просто тебе перевертають. Зараз я буду говорити про те, навіть як я жую, так? Жування єди, ніби банальна штука, а все рівно з нею слідкую. Я підготував невеличкий список. Це значить, які чіткоди використовую при натуральному тренінгу, і зараз будемо приходити прямо до них, але зараз чекаємо, поки підтягнуться наші чудові люди, які трансформовуються. Скажіть ті, хто бачить мене зараз, як мене чути? Напишіть мені, будь ласка. Поставте плюсики, якщо добре чути. Затримка звуку. Зрозуміло. Ну, напевно, це фішка Інстаграму виходить. Тому що я не знаю, інтернет ніби хороший. Ну такое. А ну зараз. Як зараз щодо, друзі? Нормальок? Можливо, це телевізор працює ззаді, бачите? Можливо, він дає якийсь шум. Давайте ще раз протестуємо. Скажіть, будь ласка, як чути? Можливо, мені треба просто мікрофончик вище підтягнути. Так собі. Дуже дивно. Ну, сподіваюся, що це виправиться. Зараз я ще подивлюся. З'єднання інтернету дуже хороше. Швидкість стабільна. Добре, буду говорити голосніше. Значить, приступаю до таких маленьких підпунктів, які мене просто виносять на натуральному тренінгу. Ти, напевно, стикався з тим, коли ти хочеш там схуднути або набрати м'язову масу. Може бути багато моментів, які десь тебе відштовхують. Одним, що мене відштовхує найбільше, так? Я дуже лінивий. А чесно, я лінива людина і, напевно, як більшість людей, які живуть на планеті Земля, тому що кого не запитаєш, всі ліниві. А лінивий я в тому плані, що я інколи дуже неретельно пережовую їжу, так? Я собі можу дозволити там не пережовувати макарони, можу дозволити собі не пережовувати ще там щось. Слава Богу, мій шлунок якось мене від того оберігає, щоб там перетравлює як є, так? Але коли мова йде про натуральний тренінг, коли я виключую білок, гейнер і креатин, я, на жаль, змушений просто жувати продукти перед тренуванням і після тренування дуже ретельно. Для чого я це роблю? Для чого це робиться? Як ви думаєте, для чого я дуже добре маю жувати? Ти не русський. Для чого я це роблю? Як ви думаєте, чому я ретельно маю пережовувати отой білочок? І, в принципі, я би міг взяти протеїн, який є порошковий, забезпечити кількість білка і все, вийти собі з тренування і бути вау, задоволеним. Але я цього поки що не роблю, тому що білок я теж виключу. Так чому я роблю саме активно? Пережовую оцей білок з яйця, ті жири, які там поступають. Як ви думаєте? Напишіть, будь ласка, в коментар, що ви думаєте на рахунок цього. Насправді, це просто виносить мозок, та? Але деколи сижу в залі, що ти бачив картину, та? Приходжу, ну, ти русський або ні? Ти русський або ні? Якщо ти маєш навіть, що я спілкуюся з російською, я можу вільно спілкуватися російською мовою, можу гарно розуміти англійську, але я не спілкуюся зараз. Зараз я спілкуюся на українській. Добре, значить, ви не знаєте, да, чого? Ну, дивіться, якщо я беру це яйце і його погано пережую, процес травлення цього яйця, відповідно, буде довшим. А мені потрібно в даний момент максимально швидко занести амінокислоти в кров. Відповідно, щоб я собі не нашкодив, без протеїну це важко зробити, тобто не нашкодити собі. Я беру і ретельно пережовую це яйце чи два, чи три. Тому що деколи ми сидимо з дружиною в залі, виходимо,
І я не можу йти по вулиці, наприклад, їсти. Ми сідаємо в залі, дивимося, як люди тренуються і жуємо яйця. Тобто це виглядає дуже так банально і смішно. Але насправді це якраз є оті жертви, що ми приносимо. Тому що інколи треба виключити своє его, та поставити його на задній план. На люди йдуть, там можуть дивитися, ну, якісь ненормальні. Тобто в мене є ціль, я знаю, що я це роблю, я знаю, чому я це роблю, я знаю, в яких цілях я це роблю. А люди, звісно, можуть спостерігати і дивитись, ну, іспанці не так реагують, як наші українці, та наші б вже сказали, о, диви, голодний, не може залу вийти, не поїсти, та. Іспанці, вони не так, вони прийшли, подивились, типу, о, ну, їсть так, їсть, значить, йому так треба. Тобто тут більше якось адекватно сприймаються неадекватні речі. От, я, значить, пережовую цей білочок і тоді виходжу з залу. Тобто це один момент, який мене, ну, просто виносить себе, та? Тому що я сиджу перше і оце яєчко так пережовую, щоб воно вже було такою змяткою і просто запиваю його. Я вважаю це мінусом для себе, тому що я раніше як? Закинув собі, пережував, то й запив водою і пішов. Зараз я мушу це робити ретельно. Це мінус того, що ти не вживаєш, наприклад, спортивного харчування. От перший мінус, який десь він буде зачіпати тебе, якщо ти будеш приступати до натуральної трансформації навіть без спортпіту, то такі проблеми тебе чекають. Навіщо я це роблю? Знову ж таки, амінокислоти, які потрапляють в кров, вони просто необхідні. Синтез білка, щоб формувався, він просто необхідний. І без того ніяк. Розумієш, ніяк. Відповідно, пережовувати потрібно. А що не чути, що не русський, дякую Богу, що цей чудовий хлопчак говорить українською. А, дякую, слава Богу. Ми, до речі, сьогодні були в церкві. Ух, так гарно співали, аж пробирало. Тому я вирішив цим позитивом, цією енергією зразу поділитися в трансляції. Значить, дивіться, що я ще роблю? Один такий чіт-код. Я змушений тепер їсти білок за 30 хвилин. За 30 хвилин до тренування. Скажеш, ну як? Всі тренери, всі говорять кругом, що не можна їсти. За півтора години тільки, от, якщо ти поїш, то півтора години проходить, ти тоді йдеш в зал. Так, правильно, це так. Просто є момент, коли мені важливо загнати амінокислоти в кров. За 2 години я їм важку їжу. Це вуглеводи, це жарна їда, ну, тобто жарне м'ясо, або парене, або варене. Але білочок через півгодини, за півгодини до виходу до залу, я ж споживаю знову ж таки гіце, знову ж таки ретельно його прожовую, і знову ж таки виходжу в зал. Для чого це робиться? Знову ж ті самі амінокислоти, тому що я не вживаю БЦА. Ті амінокислоти, які є в яйці, там повний склад амінокислот. Ті амінокислоти, які є в БЦА, там 3. Ліцин, валін і ізолейцин. Найбільше, які мені потрібні, хто знає? Напишіть, хто знає, яка амінокислота мені найбільше необхідна під час тренування, яка захищає мої м'язи від руйнування. Хто знає, напишіть чат. Буду вам вдячний. Подивимось ваші знання. Білок сирий. Ні, білок сирий не вживаю, тобто яйця сире пити, на мою думку, це безглуздо, оскільки багато різних птахофабрик, які не то, що не дотримуються якогось там раціону, а кормлять курей будь-чим. І це, ну, може впливати на твій орган, і не один орган, дуже погано. Тому краще, друже, ти його провари собі, нехай трішки менше буде ефекту, довше буде засвоюватись, добре пережуєш, і тоді воно піде як персик. Амінокислота яка, друзі? Хто напише? Ніхто не написав про амінокислоту? Добре, ліцин. Підказав вам? Ліцин, якраз та амінокислота, яка буде захищати від катаболічних процесів ваші м'язи. Я не можу собі дозволити тренуватися довше години. Знову ж таки, це є мінус для мене, тому що я дуже люблю посидіти в залі. Я не можу включити кардіо. Це також мінус для мене. Хоча кардіо я так відносно полюбляю. Крутити велосипед для мене просто персик. Я не знаю, скажіть. Так сказав. На жаль, я не можу зрозуміти, чому я це роблю, так? Ну, ми просто поставили з дієтологом таку ціль, ми це тестуємо. Ми не можемо довго тренуватись, тому що, по-перше, змінюється, якщо я дуже активно тренуюсь, якщо ти знаєш, в мене силові тренування, є силові об'ємні, тобто неділя важких тренувань, неділя об'ємних, неділя важких, неділя об'ємних. Для чого це робиться? Для того, щоб дати можливість м'язам і саме м'язовим волокнам працювати в різному, тому що є швидкі, є повільні. І саме ті волокна якраз працюють. А задіюються в різних діапазонах. Відповідно, я отримую більший ефект. Ну, я це відчуваю, слава Богу. Звісно, візуально я дуже такий прискіпливий, я не можу там побачити якихось різких вагомих змін. Але це тільки пройшов тиждень. Тому все поступово. І до чого я веду? Що я приходжу в зал, я маю чітко годину
більше я тренуватися не можу. Як і силовому, так і на об'ємному тренінгу. Тому що дуже сильно виснажуюсь, дуже сильно пропрацьовую. Тобто в мене майже в кожній вправі, слава Богу, болять ноги, тобто болять руки, болять груди. Тобто все починає боліти, тому що ти чітко пропрацьовуєш локально. Ту програму, яку було складено мені, це такий, як би сказати, таке точне попадання. Тобто я б'ю чисто в ту групу м'язів, яку треную. Звісно, для гормоналки деколи попрацьовую велику групу м'язів перед тренуванням маленьких груп м'язів. Це такий секрет, можливо, ти собі його запишеш, можливо, будеш використовувати навіть для дівчат, як і для хлопців, для того, щоб запустити метаболізм, запустити гормоналку. Ти можеш, наприклад, качати свій прес далі, та? Але перед тим поприсідати. І тоді ти будеш бачити більший ефект, більший старт. Для хлопців це навіть краще, тому що буде більше пробуватись рельєф тих м'язів, які ти будеш качати після великої групи м'язів. Яка логіка, так? Коли ти качаєш велику групу м'язів, в тебе автоматично пробиваються гормони твої. Тому що організм не знає іншої реакції, як на те, що, наприклад, дати тобі більше гормонів для того, щоб ти себе не вбив наступного разу. Він дивиться, ну, в нього шок, стрес. Стрес виділяються гормони, тестостерон, гормон росту. Але якщо ти набагато довше даш цього стресу, тобто як в моєму випадку, при натуральному тренінгу, коли ти багато не вживаєш БЦА, креатину, протеїну, тобто ти можеш і маєш можливість навіть дати негативний ефект тренування. Це якраз є оцей мінус, про який я говорю. Скільки тобі лет? 26. 26 років мені. 26. І оцей момент, який мене просто виносить з тренування, так? Я навіть можу деколи не завершити якусь групу м'язів, я можу не завершити ще якийсь підхід, але прижимає час, я виходжу з спортзалу і починаю ретельно жувати цей білок. Яєчний білок, і звісно, жовток я також вживаю, тому що на масонаборі я не грішу, слава Богу, це. Давайте зараз, якщо у вас є якісь питання по цій темі, по тренуваннях, по гормоналці, та, тому що гормони, вони дуже така тонка тема, особливо дуже велика різниця жінок і чоловіків. Якщо будуть питання, обов'язково пишіть чат. І такі питання, там, скільки років, ще щось, ви можете писати просто у дірек, тому що це інколи відволікає, я можу так закипіти. Бо ще дуже багато питань, які потрібно обговорити. А, до речі, перед сном я мушу випивати, як верблюд, багато води. Чому я це роблю? Чому я випиваю багато води перед сном? Знову ж таки, тому що перед сном мені доводиться не випивати ложечку протеїну, правда? Тому що, ну, я його зараз не вживаю. Можливо, потім я його включу, якщо в мене буде пробуксувати прогрес. Але зараз поставив собі ціль, принципово не хочу його вживати ні БЦА, ні креатин, гейнер. Я вже не, ну, фармакологія, відповідно, на іншому боці. Я мушу вживати білочок. А щоб цей білочок добре функціонував, добре проходив, мені потрібно омега-3, омега-6, омега-9. Правильно? Це на початку дня, воно просто як персик, має бути в раціоні в кожного. Ляна олія вас, от, я просто зараз в Іспанії сам знаходжусь, тут ляної олії немає. Якщо у вас є в магазині ляна олія, дякуєте, що ви живете в Україні, дякуєте, що можете вийти собі і купити ляну олію, тому що там найбільше омега-3. Там просто мега-цінний, ненасичений склад ненасичені жири, жирні кислоти. Тобто ви можете її вживати, і вас будуть транспортувати з гормони, ви будете щасливі, ви будете просто наповнені, так? У вас це радість. Прийдіть зразу, купіть собі ляну олію. Я мушу ж робити по-хитрішому трішки, так? Я мушу вживати риб'ячий жир, я мушу їсти тунець, консервований, звісно, тому що купити, ну тут, слава Богу, риба ж дешевша, правда? Омегу-3 дістати тут з тунця, в принципі, реально. Я його вживаю постійно для того, щоб забезпечити себе. Але мені треба ще омега-6, омега-9. Що? Де її знайти? Правильно, оливкова олія. Тут банка оливкової олії, я дуже сильно здивувався, 4 євро. Найдешевше. Щоб ти розумів, я не знаю, який зараз курс з Україною, приблизно 130 гривень, 140 гривень, банка літрової олії. Хоча в Україні знаходив дешевше, я собі тепер можу уявити, яку олію оливкову роблять в Україні. Якщо вона така дешева, якщо в країні, де повно оливок, тобто вона десь 120-130 гривень. А в Україні можна знайти банку за 60. Що це за олія? Задумайся, тому ляну олію більше на іншу не спригуй. Добре, домовились? Так, там дівчинка задавала запитання. Так, а бувають у вас моменти, коли... Е,
знову ж таки, мій дедлайн, який я собі поставив, так, на куну 15 тисяч гривень, це вже якась міні-мотивація, тому що я пообіцяв тій людині, трьом людям, якщо я не досягаю цілі, буде рандомно вибраний подарунок. 10 тисяч гривень або за 3 тисячі вхід в клуб, це друге місце. І третє місце – це на 2 тисячі там, протеїни, гейнери, і це все від нашого клубу сексуальних тіл. Тобто це вже є якийсь мотив піти в зал, да? Тому що ти маєш досягти цілі, ти маєш, ти поставив парі, да? Ти йдеш, ти руйнуєш оцю таку байдужість там. Може, я не піду, може, ще щось, може, мені треба відпочити. А знаєш, в мене натуральний тренінг, мені треба в два рази довше відпочивати, чим тим, хто собі колить гормон росту в попку. Та? Ну, тобто, десь воно так є, такі моменти захисту. Але ти коли розумієш, тебе є дедлайн, тебе є ціль, ти починаєш просто йти ковбасити. Важко одне зрозуміти, що навпаки, інколи важко стриматись. Напевно, ті, хто довго ходить в зал, мене зрозуміють. Інколи хочеться кожного дня ходити в зал. У мене абонемент, я не знаю, що в мене з собою тут. Ні, немає. Абонемент, де я можу ходити навіть в неділю, в будь-який день, будь-яку годину, тобто я можу приходити, коли хочу в зал. І прикол в тому, що мені не можна ходити постійно. Справді, натуральний тренінг, він не дозволяє працювати так, як може працювати людина, яка собі колить тестостерон чи гормон росту. Чому? Яка логіка? Давай так, якщо є гормони, гормони, вони, в принципі, функціонують як? Вони тобі створюють синтез білка. Анаболічні гормони – це тестостерон, інсулін, гормон росту, правильно? Вони функціонують в тебе в організмі. Але якщо ти качаєш одну групу м'язів, наприклад, ти покачав сьогодні ноги. Я зараз звертаюся просто до хлопців, дівчата теж це можуть собі записувати з боку. Ти качаєш ноги, відповідно, в той день, коли ти покачав ноги, дуже ефективно вистрілює гормон росту, тестостерон і інші гормони, тобто які функціонують разом з ним. Але що відбувається, як тільки ти на наступний день знову приходиш? Тренувати ті самі ноги. Хоча інколи так дуже хочеться. Знаєш, ти пропрацював, якби, ну, біц бедра там сильно сьогодні задіяв, та там ікри, а от квадру ти сьогодні не задіяв, і хоч завтра її задіяти. Але ефект виділення гормону буде на 40% нижчим. Уявляєш собі? Тобто твій гормон, ти сам свої гормони буксуєш. Ти б'єш об стінку головою і думаєш, де двері, а вони збоку. І цей момент дуже важко стриматись. Дуже хочеться інколи піти в зал і сказати, да, я хочу ще, я хочу завтра піти, я хочу післязавтра піти. Але інколи треба просто взяти і лягти поспати. Як каже мій тренер, з яким я стартував тільки, це Денис Філімонов, ми ще спілкуємось, слава Богу, ми контактуємо. І один раз він сказав дуже хорошу штуку. Ти замість того, щоб піти в зал один день, тому що я деколи ходив 7 днів підряд, 8 днів підряд, знаєш, це вже були якісь фанатичні такі моменти, ти ходиш, якби пропрацьовуєш. Ти краще замість одного дня піди собі ляж поспи. Ти принесеш собі більше користі, чим ти підеш в зал і зруйнуєш ще якісь волокна, піде менша кількість виділення гормону, на пік піде кортизол, якщо ти знаєш, кортизол – це гормон, який допомагає руйнувати твої різні тканини, тільки не ті, що тобі потрібно будувати. Привіт. Привіт, рибак Наталія, привіт. І ці моменти вони виносять. Тому, якщо ходити в зал, мотивація повинна бути внутрішня, але не повинно, має бути гармонія. Тобто, чим ти більше ходиш в зал, кожного дня будеш ходити, ти будеш приносити собі мінус. Не будеш ходити, теж будеш приносити мінус. Має бути баланс. Що таке баланс? Раніше я в трансляції про це говорив. Все дуже просто. Ходиш в зал, качаєшся, ти маєш пропрацювати кожну групу м'язів. Якщо ти просто для себе тренуєшся, от реально, там, скинути трошки жирок з попи там, чи з живота, тобі багато не треба. Три тренування в тиждень тобі буде достатньо. Якщо ти, наприклад, тренуєшся на силу, 4 тренування в тиждень. Це максимум гора. Якщо ти будуєш рельєф, 5 тобі буде просто достатньо. Ти встигнеш за 5 днів пропрацювати, можна сказати, в кожну групу м'язів, що так детально, що активувати велику м'язеву групу для того, щоб дати пік гормону для інших маленьких груп. Розумієш? Отакий парадокс. Привіт, ага. Ой, тому тренуюся в міру, друже. Якщо нема мотивації, деколи мене рятують просто треки. Я собі скачав треки, які мене, ну, мотивують реально. Я собі включаю їх в ухо, прослуховую десь 5 хвилин, вхожу в цю атмосферу такого драйву і починаю ковбасити в залі. А особливо, знаєш, в зал, який я ходжу, дуже мало людей ходить. З одного боку, це дезмотивація, тому що якби ти хочеш там покричати, якось повідволікати, знаєш, показати свій характер. А з другого боку, це так прикольно, ти можеш сконцентруватися
і пропрацьовувати чітко свою групу м'язів. Тому що інколи, знаєш, ми приходимо в зал, які б ми не були, все рівно думка інших людей нас цікавить. Ну там, що вони думають, що вони скажуть. Деколи мені пишуть, Назар, наприклад, писав, якщо ти будеш дивитися трансляцію, Назарко, привіт. Пише, ну я не знаю, я там беру маленьку вагу, і мені якось дискомфортно перед там тренерами, які ходять такі підкачені, там перед ще кимось, знаєш. Кажу, тут его треба залишати на вході в зал. Тобто ти, якщо будеш думати, що про тебе думають інші, ти не будеш мати можливості пробити цей бар'єр, тому що ти будеш, а він дивиться, ой, треба, значить, а, тут беру акуратненько, так, ага, як мене вчили, як я бачила відео, а, я чи я б дивився, а, о, і починають в голові бути думки просто, які тебе виносять, і ти не думаєш про тренування, ти думаєш те, про що тебе, про що думають інші люди про тебе. Тобто ти виходить таке замкнуте коло, яке викидає тебе з тренування автоматично. Якщо ти приходиш в зал і не залишаєш своє его десь там на виході, тренування, можна сказати, буде неефективним. Тому що банальний приклад, зараз мені каже, знаєш, там майже ніхто не робить випади, я як дурачок ходжу по залу. Я кажу, скажи мені, будь ласка, ти коли приходиш додому після випадів, як ти себе почуваєш? Каже, я мужик, і кричить такий. Я кажу, о, а як ти думаєш, чому ти себе таким почуваєш? Ті люди, які того не роблять, вони себе таким не почувають, як думаєш, по якій причині? Ну, Ростик, ну це дуже важко робити. Випади, які ти мені прописав, це дуже важко робити. Я кажу, саме тому вони цього не роблять. Те, що вони дивляться косо, то вони тебе заздрять просто, розумієш? Що тебе завтра буде боліти біцепс бедра, що тебе завтра виросте дубка кругліша за них. От тому вони тобі заздрять і дивляться своїми такими поглядами наївними, розумієш? Бо ти сильніший, ти взяв і зробив, а вони ходять тільки і слюнки пускають. Тому що зробити випади з гантелями, які по 15 кг для мужика, зробити три підходи, до того піку, коли тебе починають пекти просто ноги, коли ти вже не можеш ходити. Оце є сила волі, де ти проявляєш себе, ти проявляєш свою внутрішню силу. Ти тоді можеш сказати гордо, та я це зробив. Але коли ти тільки приходиш, коли ти ще не розігрітий в залі, коли, можливо, навіть по тобі не видно, що ти сильно тренуєшся, інші можуть дивитися, сказати, що ти навіжений. Але якщо в тебе є чіткий план, якщо ти підлучився до експерта, то ти рухаєшся з ним вперед, правильно? Якщо ти не будеш рухати з ним вперед, шлях один назад. Тому заходиш в зал, его за дверима. Інколи ми там приходимо з дружиною, дружина каже, дивися, прийшла, там дівчата ходять. Вона приходить і реально, ну так, таке враження, що вона приходить за хлопцем, а не за фігурою в зал. І розфарбовується, і там ходить кожних 5 хвилин, поправляє собі десь волосся перед зеркалом. І ми так аналізуємо, так, деколи. Чому це відбувається? Чому дівчата так сильно хочуть виглядати прикольно в залі, так? По формі дивишся, ніби форма тримається. Але коли ти більше дивишся детально, вони втікають від того, що їм не подобається. Їм не подобається своя форма, вони потім ходять і так обговорюють з подругами. Тут не подобається. Але по факту вони тільки це обговорюють, розумієш? Я бачив одна дівчинка, от вона прийшла, вона тренується. Але як вона тренується? Вона зробила підхід, поприсідала в Сміта і все. Пішла в дзеркало. Прийшла, постояла, хотіла, станочок був зайнятий, просто банальний станок. Вона не дочекалась, поки його звільнили, вона знову пішла, подивилась в дзеркало, потім пішла, зв'язалась і пішла додому. Тобто цей момент, коли ти приходиш, тебе щось може розчарувати, і ти зразу здаєшся, він виносить тебе. Тебе просто не втримує нічого більше в залі. Тільки коли ти будеш приходити, чітко знати свою ціль, тоді ти будеш розвиватися і рости. Бо так ти не виростеш, друже. Добре, щось я так за мотивацію взявся, давай перейдемо далі. Перед сном більше води п'ю для того, щоб цей білок, який я споживаю, щоб не було сильного навантаження на нерки. Окей? Сплю в обід. До речі, в іспанці ми тут живемо в кімнаті, квартирка така, і там спускаються такі жалюзі. Ми можемо зробити просто темну кімнату в день. Навіть коли дуже сильно палає сонце, так? Можеш зробити темну кімнатку і собі заснути. Це такий кайф, коли ти можеш в обід поспати 2 годинки. А якщо виповзає з зала потне, некрасиве. Я й не сумнівався, тому що, судячи по тобі, ти справді дуже клопіткою працею займаєшся. Знаєш, без ламуру, без пафосу просто приходиш і тактично працюєш. І ділишся дуже цінними. До речі, от, Тетяна Сіпко ділиться дуже прикольними стравами для дівчат, для хлопців, можете заходити на її профіль. Там, ну, реально, перфекто.
я там бачив хліб, який є дуже корисним. Виявляєш, цей хліб може бути корисним завдяки Тетяні. Тому заходьте на її профіль, перечитайте собі. Дуже багато цінно. Рекомендую. І от, коли, наприклад, приходжу з залу, або приходжу з навчання по-іспанськи, я виснажений. От я відчуваю, реально, я дуже сонний, дуже виснажений, тому що немає такого запалення, і організм хоче підзарядитись. Я даю йому 2-3 годинки поспати. Потім знов відновлюю свою роботу, або йду в зал, залежно, який в мене день, як він розподілений. Сон в обід – це просто кайф. Наприклад, зараз перед трансляцією ти думаєш, як я себе поводив, так, що я робив. Ми побули в церкві, прийшли з церкви, поспали, поїли і прийшли на трансляцію. Клас! Я, тобто, далі відчуваю енергію, відчуваю бадьорість. І коли я спав, наприклад, в Україні, при тому, що світило сонце там або вікно було, ну, у нас немає таких жалів, у нас не прийнято та, спати в обід, тому що ми не ліниві люди. Ми трудоголіки всі в Україні. І ти от дивишся постійно, як аналізуєш. От я спав, і я просинався такий в день, і був ніякий. А тут виходить, я можу нормально поспати, тому що закриваються ті жалюзі. І тепер питання, чи коли я буду заселяти свою квартирку, та, чи не поставлю собі ті жалюзі і буду разом, як іспанці, дотримуватись їхніх традицій. Думаю, що буду. Бо це реально крута штука. Рекомендую кожному. Ну, плюс Діма, як мені говорив мій тренер на початку, коли ми стартували тільки, він мені чітко сказав, каже, ти краще поспи, чи будеш тренуватися. Окей, це реально класно. Трудоголіки, це правда. Інколи цей трудоголізм, до речі, нічого доброго не приводить. Насправді, проаналізуєш і дивишся, нічого немає з того. Ну, яка паралель, тобто, до чого я порівнюю? Іспанці, наприклад, скільки часу вони вже сплять? У них колись там були перерви по 4 години, зараз, правда, 3. Тут майже все розвинуто. Вулички всі красиві, тобто, там... Пам'ятки архітектури всі доглянуті, на вулицях ліфти. Я не знаю, як вони встигають. Вони, хоча не трудоголіки, та, але вони встигли дуже багато зробити, випередити Україну. Не знаю, яким чином. Можливо, саме тому, що вони спали добре, автоматично виростали. Психологічний стрес. Стрес – це руйнівник. Він постійно нас б'є. І такий гормон, як кортизол, виділяється для того, щоб нас захистити. В моєму випадку, коли в мене стрес, я вже просто не знаю, що робити, я стараюся закритись в кімнатці, включити собі спокійну музику і думати про хороші речі. Я не знаю, можливо, є якісь інші стратегії. Просто нам треба максимально уникати стресу в натуральному такому тренінгу, натуральній трансформації, тому що без того ніяк. Просто ми не зможемо по-інакшому рухатись. Бо якщо я, потренувавшись в залі, зробив анаболічні процеси, запустив, а потім почав сильно нервуватись, почав сильно кричати, злитись на щось, виділяється гормон кортизол, який руйнує, виводить ті всі процеси з організму. Ти уявляєш, ти от стільки працював, стільки потратив енергії, стільки зусиль, і той тестостерон, ті гормони росту, воно все повністю утилізується тим кортизолом. Це неприємно, це боляче, тому що... Маленький тупий стрес може забрати стільки. І треба його виключати. Як його виключити? Кожен вирішує сам. У мене є стратегія, я собі приходжу в кімнатці спокійні або в ванну. Тобто для мене ванна, я собі приходжу, релаксую, слухаю музику або якісь навчання проходжу онлайн. Це теж кайфовий стан. Чекай секундочку. Зморфік, трошки тихіше, будь ласка. І значить, починаю запускати процес щастя і задоволення. Хоча стрес ти не уникнеш, повністю ти його не уникнеш, на жаль, тому тобі доведеться змиритися з тим, що трішки кортизолу буде руйнувати твої м'язи і взагалі руйнувати твою мотивацію. Є проблемка, звісно, в тих, хто сильно от ектоморфи, які стартують, друзі ектоморфи, які стартують на наборі, які сильно падають на гейнер і тримаються довго гейнеру. І ще, крім того, їдять багато солодкого. Є можливість розвитку діабету. Це проблемка, тому що масонабір ненатуральний. В принципі, мав би прогнозувати здорове тіло. Але люди, які довго вживають всякі бек-ефеки, на жаль, вони отримують мінусовий ефект. А саме можуть заробити хворобу діабет. Цукровий діабет. Правильно? Цукровий діабет? Чи... Ну, діабет, по факту.
Це, на жаль, не є позитивною ноткою, тому якщо ти набираєш м'язову масу, або ти плануєш набрати, і ти ектоморф, і тебе, як то кажуть, пропагандують на гейнер, старайся робити між ними паузу, вживати солодощі і гейнер в різних моментах, тобто ну, не підряд. Тому що твоя гормональна система, ти, по-перше, не знаєш, як вона себе почуває, тобто ендокринна система, і ти можеш собі тільки нашкодити це. На це, будь ласочка, ну просто мега увагу передай. І тим, хто буде починати, своїх знайомих, теж на це кидай увагу. Скажи, ти, я знаю, ти хороший, ти адекватний, тому зберігай, будь ласка, все рівно в раціоні гейнер там. Хоча б там місяць попий гейнер, два місяці на мінус. Місяць попий, потім на мінус. Цукровий діабет, правильно. О, дякую. Привіт. Привіт. До речі, не знаю чому, але почало швидше рости волосся. Можливо, хтось з вас знає, чи це взагалі реально, чи ні. Ну, я просто це спостерігав за собою. Можливо, це якийсь в мене глюк є просто в голові. Можливо, час почав швидше йти, коли ціль поставив. Але чомусь волосся почало рости швидше, я тепер можу бритися там два рази швидше. Ось, тут такий маленький нюанс, не знаю, може це в натуральному тренінгу просто так криша їде. Дозволяю собі солодке. Так, я можу дозволити собі солодке, друзі. І це так круто, от знаєш, я був на сушці майже два місяці літом 2017 року. Воно виносило, чесно, ти ходиш такий, хочу це з'їсти. Тобто ти відчуваєш бар'єр, заборону. Тут, при масонаборі, позитивною ноткою те є, що я можу з'їсти вже собі або зранку солодощі, або в обід. Стараюсь на вечір їх не їсти, тому що, сам розумієш, піднімати запаси жиру, поки що в кожного різне бажання, так? Хтось хоче бути жирним, хтось не хоче. Я стараюсь максимально так зберігати баланс, тому їм солодке в день і в обід. Для тих, хто на сушці або там на схудненні, ви теж можете це робити. Прикольна штука, гарно працює, тому що є шанси, що ти цю енергію використаєш, коли ти, наприклад, її вживаєш в день зранку або в обід, чим коли ти вживаєш ввечері, лягаєш спати. Ну, вона просто нікуди не піде, та енергія тільки тобі в жир. Пам'ятай про це. Щось я захрип трошки. Хоч я тут тепленько. Не знаю. О, до речі, друзяки. Ти знаєш, що я можу вживати 6 прийомів їжі. 6. Це може бути і рис, і макарони, і вівсянка. Помітив, що найбільше і найкласніше відчуваю себе після того, як з'їм вівсяночку. Реально, легкість така прикольна. Дуже важкість сильна, коли додають м'ясо просто в макарони або в там, плов, наприклад, рис так, з м'ясом. Відчувається сильна важкість. І з нею дуже важко боротися. Знайшов одну фішку, поділюся, коли ти, наприклад, на масонаборі знову ж таки будеш багато їсти, додавай собі багато зеленого. Якщо ти не бачив ще на ютубі, я кидав вже влог перший, де я знімав, як ми їмо, що, як ми тренуємось, харчуємось. Тренер сексуального тіла Романів Ростислав, ютуб. Заходиш, можеш побачити. І один такий момент, що ти додаєш собі зелену капусту, або, можливо, яблуко перед тим, як ти починаєш їсти оцю вуглеводку важку, ти з'їдаєш, і воно потім якби заходить вже легше. Але з м'ясом, ну, я не знаю, просто я його їм, воно залітає, але стоїть потім довго. Така важкість, ходиш такий ніби, так, ну, коли ти вже перетравишся, так, і м'ясо десь реально 3-4 години перетравляється, деколи не встигаю, просто йду в зал, і воно починає все рівно давити, я коли пояс вдягаю, все рівно вижимає середину. Тому це дуже неприємне відчуття, якщо ти будеш на масонаборі, будь готовий, що в животі буде важко. Максимально, що ти можеш собі допомогти, це коли ти їш вуглеводку, рис, там макарони, гречку, закинув зелень, закинув собі яблучко зелене, воно розігналося, і тоді ти працюєш. А коли ти додав м'ясо, я не знаю, як з цим боротися. Можливо, додавати якусь фармакологію, таку як таблетки мезин чи щось інше, ну хоча я цього вживати поки що не хочу. Що тут ще в мене є? Ага, ну тепер частіше я попрацьовую з кутом, ну тобто кут тренування дуже часто змінюю, тому що раніше я приходив там і робив, як показують там тренера, як тренуватися, так, ти тренуєшся там,
рівно, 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 ага, супер, щоб не пошкодити спину. Тепер стараюсь брати меншу вагу, але пропрацьовувати силовою програмою. Тобто можу, наприклад, робити тягу в різних напрямках, так само, як багато-багато таких людей, як Тетяна, яка була тут з нами в чаті, вона дуже показує гарні відео для дівчат, як прокачувати спинку. А от, я теж попробував дуже багато різноманітних штук, і знаєш, зрозумів, що приходячи в зал, ти можеш зробити то просто тисячі вправ різних, тисячі ефективних вправ, які будуть приносити тобі ефект. І інколи ми цього не помічаємо зразу, але коли сконцентруємось, ми починаємо бачити цей ефект. Що таке концентрація? Я прийшов в зал і зрозумів, мені треба тактично пропрацювати спину. І так, як я робив раніше, мій мозок вже пам'ятає. Він вже прокрутив собі, як я буду робити. Я беру все наоборот. Наприклад, навпаки. Я приходжу і роблю в зал, я мав робити перше підтягування, я почав робити першу тягу, ще й не стандартний кут там за голову або просто перед собою, а сильно вигнув спину і почав дотягувати на себе. Ну і, звісно, з негативною фазою, можеш почитати собі про неї. На наступний день я просто не міг нормально ходити, тому що все боліло. Особливо, коли дружина любить мене полоскотати, я просто там чуть не вмирав зі сміху, тому що, крім того, що лоскоточки є, тим ще й все болить просто. І здавалося би, скільки часу вже тренуюся, скільки років, і все рівно можна доводити м'язи до такої болі. Ну, в принципі, якщо є біль, знаєш, багато є супротиворіч. Типу, якщо болить, значить росте. Другі говорять, ну якщо болить, не завжди виросте. Ну, це круто. Але є одне дуже хороше дослідження, яке було доведене. Якщо у тебе щось болить, значить ця ділянка не витримала стресу, який ти дав. І вже як мінімум виник стрес в організмі. На це будуть виділені гормони ендокринної системи. Якщо в тебе з ендокринкою все добре, значить ти даш гормонів, які допомагають тобі поз'єднувати ті тіла, які були порвані, там є такі мостики, які рвуться, тобто які розтягуються. Це все буде з'єднано, тому що, ну, звісно, якщо ти будеш нормально харчуватись, для того, щоб ти наступного разу себе не вбив. Тобто організм, він розумніший за нас, він починає функціонувати такими кроками. Розумієш? І відчуття такі, знаєш, 2 роки тренуєшся і можеш доводити м'язи до болі. Дехто мені говорить, ой, тиждень тренуюсь, потім вже перестає боліти. Так, завжди ще зміню. Люблю різноманітність. Бач, молодець. Тому по тобі видно прогрес. Ти кидала свою фотку, де ти взагалі була трошки іншою, тобто тебе не впізнати. І, звісно, так дивишся на тебе, дивишся на твої результати, дивишся на те, що ти робиш, і зрозуміло, десь є та адекватна хвиля. Хоча інші люди можуть дивитися взагалі як не на адекватну особу. Тому не завжди те, що ми сприймаємо так треба, воно має бути так. Тому що так треба на початку, на старті, а потім ти маєш шокувати своє тіло, дати їх, ух, такий, знаєш, імпульс, раз дав імпульс, другий раз. Навіть якщо ти просто поміняєш вправи, почерговість тих вправ, ти даш ефект своєму організму. Банально. Хто не вірить, попробуйте. Дехто ходить, каже, я тиждень похудив, все, в мене вже крепатури нема. Я кажу, як ти тренуєшся? Ну так, як тренувався. Я кажу, а як? Кажу, додав негативну фазу. Додав негативну фазу. Кажу, боже, як мене все болить. Потім, поміняй просто порядок тренування. Наприклад, робив першу спину. Я не маю на увазі забрати там станову тягу спочатку там, чи підтягування. Просто можна, наприклад, зробити базу та попідтягуватись, а далі вже поміняти станки. Наприклад, ти робив тягу таку, а починаєш робити тягу таку. Або, наприклад, ти витягував на повні руки, прокачував саме товщину крил. І ти починаєш робити, наприклад, банально гантелію тягу. І все, ти трошки змінюєш, твій мозок вже просто дезорієнтується і дає тобі стрес. Статика плюс динаміка. Статику я рідко використовую. Дивись, якщо, наприклад, силовий тренінг, так, це негативна фаза. Якщо динамічний тренінг, в принципі, статодинаміка дуже прикольна. Особливо те відчуття, коли тебе починають пекти м'язи. От ти відчуваєш ти таке печіння, там люди говорять, що це молочна кислота, другі говорять, що це не молочна кислота. Хоча вчений Солоянов, який придумав статодинаміку, стверджує, що саме якраз це печіння, та, виділення молочної кислоти, дає тобі ефект. Тобто ти даєш собі об'ємності, ти даєш собі мікросили. Насправді це крута штука. Дякую за ефір, дуже корисна інформація. Будь ласка.
ось таке вас чекає, якщо будете приступати до натуральної трансформації. Я думаю, що в кожного десь в голові, вибачте, що за хрип, в кожного в голові є свої зміни, які ви хочете досягнути. Можливо, якась інформація була саме для вас, яку ви можете завтра вже використати, тому що та інформація, яку ви не використаєте, вона не є для вас цінною. Ви можете хоча б годинами слухати різних ютуб-блогерів, там, інстаграм, трансляції та по фітнесу, але результату не буде, якщо ви не попробуєте. А те, що от одне навіть витягнули собі, завтра попробуйте, тоді ефект буде. Це обіцяю. Зараз ще подивлюся, можливо, є якась інформація ще тут. Сильна важкість. Зразу кажу, для лінивих масонабір включати не варто. Якщо ти лінивий, не варто включати масонабір. Силоянова обожнюю. Бач, молодець, що ти знаєш Силоянова. Супер. Бач, він вже пішов від нас, ну, але залишив дуже багато чого хорошого на планеті. Можливий розвиток так спина. Ну, що, друзі, я, в принципі, сказав все те, що мене накипіло. А якщо запитань немає, то я просто радий за те, що ви прийшли на трансляцію. Якщо у вас будуть якісь питання, пишіть у Дірект. Якщо, можливо, у вас є якісь вже питання, знову ж таки, пишіть у Дірект, тому що будемо завершувати. Мені пора приймати, знову ж таки, їжу, тому що 6 прийомів, якщо ви порахуєте, треба хоча б кожні 2 годинки споживати їду і також мати перекусу. Тому я дякую всім за те, що ви дивились цю трансляцію. Я просто обожнюю тих людей, які займаються фітнесом, трансформовуєтесь. І пам'ятайте, що заходите в зал, его на виході. І тоді тренуйтесь. Все, гарного вечора. Відпочивайте. Па-па. Дякую тобі. Па-па.